тяжко. Ну, я скажу. Вітаю учасників та гостей нашого турніру. Хочу подякувати всім, хто прийняв участь в організації нашого турніру, який присвячується захисникам острова Зміїний. Велика подяка тим, хто прийняв участь в перейменуванні цього парку на честь захисників острова Зміїний. На цьому полі іграли мій син і багато захисників острова іграли на цьому полі, так же, як ви, ребята, вони йшли до перемоги. На нашому турнірі присутствують захисники, які вже повернулись додому, але ще 36 героїв досі у полоні. Все буде Україна. Перемога за нами. Слава Україні! Керівництвом Державної прикордонної служби і в цілому керівництвом країни прикладається максимум зусиль для повернення наших героїв. Захисники Зміїного – це дійсно справжній приклад героїзму. Дякую організаторам змагань за чітку громадську позицію, командам гарної гри та перемоги. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!